Українські книговидавці навіть уявити собі не могли, чим для них обернеться осіння петиція до президента і Кабміну про включення книжкової сфери до переліку витрат тисячі Зеленського. Виявилося, що книги стали набагато популярнішими серед українців, ніж кіно, театри або спортзали. Це якщо вірити абстрактним даним Мінцифри. Банки ж дають більш конкретну інформацію. Так, наприклад, 44% користувачів Монобанку придбали книги і 31% Альфа-банку. І все ж таки, у чому причина такого книжкового буму? Як так сталося, що українці за лічені дні просто обвалили сайти українських книгарень? Щоб оцінити ситуацію з різних сторін, почнемо із статистики. Адже цифри кажуть самі за себе. За 4 тижні від початку роботи програми «Є-підтримка» 7 200 000 українців подали заявки в дії на отримання тисячі Зеленського. Наразі виплачено 7 мільярдів гривень і близько 1,5 мільярда вже витрачено. Як повідомляє прес-служба Міністерства економіки, 480 мільйонів із держпідтримки витратили на книги. Далі йдуть кінотеатри – 386 мільйонів гривень, театри, концерти та розважальні послуги – 188 мільйонів гривень, залізничні та авіаквитки – 180 мільйонів гривень. Що хотілося б особливо підкреслити, це те, що вже видні пріоритети, куди громадяни витрачають отримані кошти. Лідером серед оплат є придбання книг, що, власне кажучи, є дуже приємно. А на третьому місці йдуть заклади культури та театри. Незважаючи на те, що всілякі рейтинги говорять про те, що люди читають дедалі менше, видавці, продавці книг із такою тенденцією не цілком згодні. Уподобання змінюються, це правда. Правда і те, що багато хто віддає перевагу електронним книгам і текстам з інтернету. Причина усім зрозуміла – ціни. До слова, в Європі якраз зворотна тенденція. Там повертається мода саме на паперові носії. Українці також не готові відмовлятися від задоволення пошелестіти сторінками або скоротати за допомогою книги час у дорозі. Саме тому, на думку наших книжкових експертів, так багато наших співвітчизників почали витрачати ковідну тисячу на книги. Насправді, можливо, це твердження, що українці мало читають, воно, мабуть, обґрунтовується низькими показниками продажів, які надходять від книгарень, від книготорговців, оскільки ми розуміємо, що вартість книжки є достатньо високою для пересічного українця. І от коли відбулася ця неймовірна акція, ми знаємо, що в перший же тиждень роботи програми «Є-підтримки» 44% її користувачів використали ці гроші саме на придбання книжок, що і спричинило обвал на багатьох таких онлайнових майданчиках продажу книжок. І похідна з цим криза з папером, оскільки довелося видавцям додруковувати необхідні тиражі. Я думаю, що історія така. Книги, в принципі, доволі дорогі самі по собі. Ну і поскольку це вещь не першої необхідності, то ти о ній думаєш, тільки якщо ти не книжний фанат, там, не збираєш домашню бібліотеку, ти думаєш о цій покупці в самий останній момент. Кіно, поїздка, все-таки там поїздка, білет на поїзд – це неизбежна штука. Тобто, якщо треба їхати там в Київ, то все одно буде покупатися цей білет в Київ, ти нікуди не денешся від цього. Точно так же кіно, наприклад, це таке доволі стандартне розвлечення, плюс білет все-таки стоїть там 100-130 гривень. Книга, допустим, там, ну, скажем, вот эти мінімальні, там, от 200-250. Какие-то крутые, популярные или толстые книги – это 400-500-600. Редкие книги – это вот недавно искала «Бесконечную шутку» – 2500. Я так… Ух, ні, подожду, поки буде переіздання. Наші співрозмовниці діляться своїми покупками за подарункову тисячу та розповідають, що в середньому вдалося придбати 3-4 книжки. У мене вийшло всього 5 книг. Ну, как бы можемо примерно розділити, що вони всі около 200 гривень. Какая-то дороже, какая-то дешевле. Заказати їх взагалі було, в принципі, дуже складно, тому що були перегружені сайти. А потом просто были опустошены склады, потому что мне звонили, и 4 книг из 5, которые я хотела заказать, их не было. И мы просто на ходу в телефонном режиме вспоминала, что я там еще хотела, и вот так вот мы меняли.
И в итоге как бы некоторые книги, которые я сначала добавила в корзину, потом удалила, я их все-таки заказала. В итоге у меня получилась завершающая книга в моей коллекции книг Дженни Колган. Это «Летний ресторанчик на берегу». Это серия историй о жизни в Шотландии. А также новинка для меня, новый автор Юнисбю, норвежский автор. Он пишет детективы, и это детектив «Тараканы». Еще не читала. Это книга «Мама Илона Маска», «Моя маска», «Женщина, у которой есть план». И вот две книги, которые у меня есть сейчас, это «Катя Блестка». Случайная, на самом деле, книга, я просто намелькала везде. Я купила первый раз, на Якобу я заказывала, собственно, вот я принесла одну с собой, «Гроздь гнева» Стейнбека. Очень много слышала, да, вот это. Давно хотела прочитать, как раз сейчас выходят вот эти большие книги издательства, очень-очень красивое, оно на полках очень классно смотрится, здесь такой, ну, как бы срез классный и очень хорошее качество бумаги. Вот, и купила три детектива, я очень люблю триллеры разные, есть автор Джеффри Дивер, сейчас выходит тоже переиздание у Азбуки, и, соответственно, я взяла три книжки, а на «Тысячу своего парня» купила две книги на английском языке. Одну вот это просто рецепты, здесь разные напитки зимние, и другую купила про кофе. Промоніторивши сайти із статистичними даними та поспілкувавшись із книголюбами, можна зробити висновок щодо сучасних трендів. Якщо раніше більшість воліла фантастикою чи романами, то зараз найбільш охоче українські читачі ковтають сучасні детективи та книги для саморозвитку. Однак незмінним залишається захоплення класичними творами. Мої друзі діляться на два лагеря, якщо так можна сказати. Один лагер зараз за саморазвитие, мотивационные книги, как стать богатым, как понимать людей, как не бояться людей. А другой лагерь – это все-таки классика, золотой век, серебряный век литературы. И этот лагерь все равно больше любит старину, скажем так. У меня, кстати, друзья начали читать многие на английском языке. Вот из последнего мы с подругой общались, она купила сборник Агаты Кристи на английском, чтобы тренировать еще свой английский язык. Это нужно и для работы, ну и, в принципе, для жизни, потому что, ну, к счастью или к сожалению, не знаю, это, в принципе, путь, ну, знание английского языка на высоком уровне – это путь в нормальный мир и в нормальный уровень жизни, потому что любая работа высокого уровня, она требует знания английского языка. А вот, а также из последних, вот мы обсуждали, сейчас у меня друзья начали читать «Дону Тарт». Я знаю, что это в прошлом году было очень популярно, или даже, может, позапрошлым, когда фильм выходил «Щегол». И, в общем, сейчас вот все, ну, скажем так, «Дона Тарт» – это просто такая писательница, ее надо прям, это основательно надо сесть, это не детективчик проглотить за вечерок. Ее надо сесть, прям вникнуть, внимательно читать. Тетенька очень умная. Наші співрозмовники виділяють ще одну причину такої різкої популярності книг. Виплати почалися якраз на початку різдвяних свят, а як відомо, найкращий подарунок – це книга. Однак універсального варіанту подарункового видання нема, та й далеко не всі будуть щасливі, отримавши такий презент. Перед тим, як купувати книгу на подарунок, треба знати про всі вподобання вашого знайомого. Нужно отталкиваться от того, что нужно всем людям. То есть это какие-то нейтральные, достаточно популярные темы, то есть мотивация, здоровый образ жизни, опыт других людей, которые на данный момент хорошо живут, то есть там богатые или популярные, или даже секция психологии. Такая легкая психология, Фрейда не берем, поэтому, я думаю, она тоже будет всем интересна. Я взяла одну книжку в подарок своей маме. Эта книжка, я забыла автора, но название ее «Маленькие секреты датского счастья». Как датчане делают уют и особую атмосферу в своем доме, учитывая, что большинство времени года у них пасмурно и идет дождь или снег, но при этом они остаются счастливыми. Мы же не дарим книгу там совершенно постороннему человеку. Чаще всего, когда мы выбираем подарок, это какой-то наш близкий человек, которого мы более-менее знаем. Мы знаем, какой у него жизненный период. Вот я, например, недавно подруге покупала подарок и в виде книги тоже.
И я знала, что у нее там сейчас сложный период с работой. Она не знает, ну, суета вокруг, ей сложно определиться. И я вот тоже выбирала книгу где-то вот, чтобы она была около ее настроения. За клієнтів із тисячою майже відразу ж вибухнула неабияка конкуренція. Книжковий бізнес відразу відзначив листами, пуш-повідомленнями, банерами на сайтах та рекламою в соцмережах, що у них усі бажаючі можуть витратити кошти, є підтримки. А ще запровадили різноманітні акції. Ми, друзі, покупали, каже, це то лі видавництво Старого Лева чи щось подібне. І там можна було за 1000 є підтримки купити сертифікат на 1200 гривень і потім його вже як угодно потратить. То есть, опять же, можно было заказать на 2000, списать 1200 сертификатом и все остальное доплатить просто отдельно. Однак, малий бізнес залишився поза бортом. Продавці розповідають, попит є, клієнти є, а можливості продати книги за допомогою є-підтримки нема. Розраховуватися ковідною тисячою реально лише в великих магазинах або на сайтах. Тому що я слышал от нескольких чоловік, как бы были желающие купить, причем не единожды спрашивали. Даже бывало, кто-то вот спрашивал, у моего брата спрашивали раза 3 или 4 в день, а можно использовать? Ну, говорит, можно, но не у нас. Видавництво, вони мають замовлення, відправляють, ну, так, весь час відправляють, і я так розмовляю, що до них звертаються постійно, а тут, ну, може, книжкові крамниці, от такі спеціалізовані, мають таке, а так решта навряд чи. Тим не менш, за підрахунками Центру економічної стратегії, з моменту запровадження є-підтримки, продаж книг в країні зріс на 30%. А до кінця дії програми українські видавництва зможуть отримати в середньому 760 мільйонів гривень прибутку. Ба більше, за допомогою є-підтримки в Інституті книги прагнуть збільшити відсоток українців, які читають на постійній основі. Ми всіляко підтримуємо мету, яка проголошує в стратегії розвитку читання. В Україні є такий документ, який нині перебуває на затвердженні, на фінальній, скажімо так, його стадії, розроблений Українським інститутом книги. І ставиться амбітна мета збільшити з 49 до 51% кількість читачів в Україні серед дорослого населення в статусі постійного, регулярного читача. І це дуже важливо. Це здається, що це невеличкі відсотки, але за ними величезна праця. Експерти впевнені, популяризація читання впливає на грамотність населення, саморозвиток та кар'єрне зростання. Книжки можуть стати першим кроком на шляху до цієї мети. Безумовно, варто переймати і світовий досвід задля поширення постійних читачів. Естетичні книжкові магазини, музеї, автограф-сесії від авторів, платформи для книжкових відгуків та підтримка буктюберів, книжкових ютуб-блогерів. І саме тоді книга в руках може стати новим трендом, а точніше, новим старим трендом.